Приморський райсуд обрав запобіжний захід екс-віце-меру Зінаїді Цвіріньку у вигляді особистого зобов'язання. Тепер політик має з'являтися до слідчого за першою ж вимогою, а також узгоджувати з ним будь-які плани щодо перебування за межами міста. У свою чергу звинувачення наполягало на запобіжному заході у вигляді домашнього арешту. За даними прокуратури, наразі вирішується питання щодо подання апеляційної скарги на судове рішення. Колишній заступник міського голови підозрюється у службовій недбалості у справі про загибель дітей в таборі «Вікторія». Приморський районний суд міста Одеси обрав запобіжний захід підозрювані у службовій недбалості у рамках кримінального провадження за статтею 367, а саме колишній посадовій особі Одеської міської ради у вигляді особистого зобов'язання. Перед тим прокуратура наполягала у своєму клопотанні саме на обранні запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Зараз вирішується питання про внесення апеляційної скарги на вказане рішення. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Законом передбачені ряд ризиків, серед яких саме це випадки, можливі випадки впливу на будь-якого впливу і на свідків, і на потерпілих, і на інші сторони. Це законом якби передбачені такі ризики. Тому ми зверталися саме з домашнім арештом. Перед із цим зараз підозрювана вона на будь-які виклики, і перші виклики, і необхідні виклики, вона звертається до слідчого.